Якщо ви 16 жовтня, листопада станете мером, ви можете пообіцяти, що в країні понизяться тарифи на газ? Ви знаєте, ви говорите про країну, я говорю про наші ініціативи. Те, що мало захищені люди. Ви в агітації говорите про тарифи на газ, тому що ви не можете вплинути. Тому я логічно... А я говорю, знаєте про що? Питання. Ви обіцяєте, що тарифи на газ будуть нижчими після того, як ви станете мером? Чітке питання? Я обіцяю те, що наші ініціативи будуть втілені в життя, і мало захищені люди будуть отримати 20% знижку на комунальні послуги. Це те, що я обіцяю. Тарифи на газ, ви самі чудово розумієте, що це тарифи, які у нас не місцева влада на них не впливає. Але Каспрука ви в цьому звинувачує. Та я Каспрука не звинувачую, я звинувачую їхніх однопартійців, шановні. Це те, що робить уряд сьогодні, це те, що робить Яценюк. А Каспрук може вплинути на тарифи на газ? Та Каспрук не може в цьому, ви ж самі це розумієте. Ну, але ви кажете, що... Я говорю, а ми зробимо 20% знижку на комунальні послуги, шановні. Це те, що дасть можливість людям якось перекрити ці ціни на газ. Це люди, які не зможуть... А зараз не дає субсидії. Ну, ви знаєте, ця субсидія, яка дається, якщо ви, як журналісти, і вам, я думаю, що цікаво всім провести таке журналістське розслідування, як зараз видається субсидія? Скільки люди отримують цю субсидію? Прийдіть, будь ласка, подивіться на ці черги, подивіться на ці бумаги, скільки потрібно здати людям, щоб отримати субсидію. І подивіться, яку субсидію надають. Добре, дають людям 200-300 гривень на рік субсидію. І ще так пугають людей, що потрібно декларацію, описують майно. Якщо ви щось не то забули там написати, ви потім в 2-3 рази більше заплатите. Та не потрібно. Потрібно зробити елементарні речі. Я впевнений, що про ці речі теж багато хто знає, тому що багато людей в Україні живе, розумних людей, і працюють у Верховній Раді. Я впевнений, що їм просто не дають можливості це зробити. Якщо є такі колосальні суми на субсидію, то потрібно цю суму використати на те, щоб ціни на газ і на електроенергію були зменшені. Того вони і залишаться, як мінімум, на цьому ж рівні, як і були в тому році.